Перший звук В, він приголосний, твердий і дзвінкий. І дзвінкий позначаємо однією рисочкою. Другий звук О, він голосний, позначаємо червоним кружечком. І третій звук В, він приголосний, твердий і дзвінкий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук К, він приголосний. Позначаємо однією, він приголосний. Він приголосний, твердий. К, він К. Це він глухий. Позначаємо однією рисочкою. У слові вовк 4 звуки. Вовк. У слові вовк 1 склад.